У Донецькій області почалися жнива. Однак це особливо пожежно-небезпечний період, зазначають рятувальники. Спекотна погода, енергонасичені хлібозбиральні агрегати, які бувають у несправному стані, навіть іскри від сільгоспмашин можуть стати причиною пожежі. Тож рятувальники проводять профілактичну роботу і нагадують працівникам сільгоспідприємств та фермерських господарств про правила поводження під час збирання врожаю, аби уникнути загоряння. З цілею предупреждення пожару інспекторським составом 6-го садоводчого спасательного отряду проводяться рейди, значить, виїжджаємо на поля, смотрим техніку, укомплектованість техніки противопожарными средствами, значит, это огнетушителями, кошмами, лопатами, вот, ведрами. Сначала созревание колосовых, когда уже наступает восковая спелость, поля должны быть опаханы и обкошены. Опашка должна быть шириной 4 метра, и обкосы вот эти должны сразу убираться с полей. Частіше причиною пожежі хлібних масивів стає людська недбалість – кинутий недопалок чи сірник. Цього року за період збору врожаю вже сталося 7 пожеж. Збитки складають більше, ніж 200 тисяч гривень. Здебільшого головна причина – це необережне поводження з вогнем. У Сов'янському районі пожеж не було. Рятувальники нагадують, у випадку виникнення пожежі негайно телефонувати за номером 101.